І як люди жили колись без літаків? Уявіть лише, раніше, аби потрапити на море, на інший континент чи за океан, доводилось витрачати дні, тижні, а деколи місяці. А тепер ми можемо опинитись в іншому куточку світу за лічені години. Чому б цим не скористатися? Мене звуть Софійка Дідух, і сьогодні я розкажу вам, куди можна полетіти зі Львова на вихідні. Львів'янам пощастило з нашого аеропорту літати не перелітати. Можна купити квиток і в Європу, і в Африку, і в Ізраїль, Туреччину. Сюжету не вистачить, аби перелічити усі рейси. Тому розкажу про ті, які найбільше до душі. Набрати холоди, пакуйте валізи на море. Усього лише 4 години і ви в Єгипті. Тут на вас чекають коралеві рифи, піраміди, дайвінг із рибками, відпочинок за системою «Усе включено» і чудова погода. Окрім Єгипту, через львівські повітряні ворота можна одразу опинитись на пляжах Греції, Чорногорії, Тунісу, Туреччини, Іспанії та Італії. Захотілося справжньої пасти болоньєзе? Не проблема! Усього лише 2 години 15 хвилин, і ви можете потрапити на батьківщину цього соусу – італійське місто Болоньє. Також зі Львова можете злітати на піцу у Неаполь, Мілан, Рим та Венецію. Чи не любите піцу? Спробуйте грузинські хінкалі у Батумі або австрійський торт Захар у Відні, де роками зберігають цього секретний рецепт. Якщо ви на дієті, завітайте до Лондона на вівсянку, дізнайтесь, де живе королева, та сфотографуйтесь біля Біг Бена. Вже з березня з львівського аеропорту можна потрапити у найдорожче місто Європи – столицю Данії – Копенгаген. Будете там, обов'язково відвідайте парк розваг Тіволі, який надихнув Уолта Діснея на створення Діснейленду. А ще зі Львова небо можна дістатись Німеччини, Польщі, Словаччини, Литви, Латвії, Білорусі та Азербайджану. Ну і звісно, можна літати Україною. Але найкраща новина на сьогодні, що список напрямків постійно збільшується, а максимальна тривалість перельоту усього лише 4 години. Ой, за що я так люблю літаки. Тож швиденько визначайтесь із напрямком і пізнавайте цей світ. Це була я, Софійка Дідух. Бажаю вам м'яких слетів та посадок. Па-па!